коли дивишся на картини, коли дивишся на ці твори, то особливо відчуваєш свято. Свято творче, свято такої духовної і душевної. Щоб воно завжди розвивалася творчість і щоб завжди радували твори, які пов'язані із божеством. Сьогодні серед авторів є два волонтери, з якими я впродовж уже 3 років слідую. І так само хотів би їм побажати здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Ви знаєте, така цитата, що там, де закінчуються слова, починається музика. А я б трошки детально перефразувала після сьогоднішнього дня. Там, де закінчуються слова, починається мистецтво. Будь-яке мистецтво. Неважливо. Музика, малювання, вишивка – це те, що говорить наша душа. Тому що дуже часто ми не можемо сказати словами те, що можемо зіграти, що можемо намалювати, що можемо вишити. Насправді це захоплення, яке дуже затягує. Це, я вже кажу, що це не захоплення, а це діагноз – вишивати бісером. Бо не можна пройти мимо магазину, де продаються ці схеми, де продаються намистинки, і обов'язково щось треба купити. Чи якогось ягодика, чи якусь квіточку. Захоплення, яке додає натхнення і додає життєвої енергії, наснаги. Дякую всім. Не можу собі уявити, що бісеринка за бісеринкою, бусинка за бусинкою може створити такий гарний шедевр і такі гарні картини. Мені дуже приємно, що звичайно на цій виставці сьогодні виставлені роботи і моїх землячок із великих кум'ян. Я хочу всім майстриням у нашому районі, які займаються такою гарною творчістю, побажати творчих успіхів, творчого натхнення. Вітаю вас! Хочу подякувати мамі перш за все за те, що привела нам Любов до Прекрасного, і як було вже сказано, в неї багато в домі, хто чужий заходить, то одразу кажуть, що у вас тут музей. Але разом з тим із Милосердним ми якраз і внесли пропозицію, були зробити в музеї такі міні-виставки власних колекцій для того, щоб більше поділитися з загалом своїми якимись цікавинками.